Такого глядач точно не очікував. Актори Дніпропетровського театру опери та балету оригінально запросили на грядущу виставу. Поки люди знімали пальта та чекали на початок лісової пісні, просто у холі хор заспівав молитву Андрія з опери Гулака Артемовського. І так анонсували «Запорожця за Дунаєм». Сам перформанс, емоції глядачів та підготовку театру до майбутньої вистави бачила наша Ольга Величко. Це костюми до нової вистави. До показу 2 тижні, а їх робота почалася ще 2 місяці тому. Кравчині Дніпропетровського оперного театру чаклують над костюмами до вистави «Запорожець за Дунаєм». 56 хористів, 8 пар балету, а також солісти – Оксана, Ударка, Андрій, пан Карась. Встигнути пошити швачкам треба до сотні костюмів. Ще не було жодного разу, щоб ми не встигли якісь костюми. У нас завжди залишається остання ніч, останній день, в який ми все доробляємо. «Запорожець за Дунаєм» вперше зіграли на сцені оперного майже півстоліття тому. Тоді костюми, кажуть швачки, були не такими яскравими, але автентичну вишивку зберегли і до сьогодні. Ось ви можете бачити сучасну тканину і на неї нашити фрагменти з попередніх костюмів. Пані Оля – одна з тих, хто пам'ятає, як готувались до прем'єри тоді. 22 чоловіка, тільки майстрів. У нас це було усаджено дівчатами. Ми з любов'ю все це робили, до сих пор це робимо з любов'ю. У цех у чоловічих костюмів народжується образ Андрія. Це буде шаровар синього кольору і бордова жилетка. Швачки кажуть, у процесі до костюмів постійно додають різнобарв'я. Так вигадали, як зі звичайного килимка для сидіння виготовити жіноче намисто. Його розмалювали, придали йому червоного кольору, потім ми його розберемо на віддельні бусини. Останні штрихи підводять на декораціях. 2 янголи та церква – це оздоба для фіналу сюжету. Церкву, її дуже довго строїти було. Це архітектурна деталь, ми не могли ошибитися ні на міліметр, тому там вимірялись, натягувались нитки, все робилося, це ідеально все зроблено в масштабі. Вона у нас є в Києві, от це оригінали. А поки ми були за лаштунками, у холі вже зібрались люди. Сьогодні у репертуарі лісова пісня. Глядачі і не здогадуються, що поміж них – актори. Люди люблять якийсь такий момент неочікуваності, всі збираються, люди в куртках, всі готуються. Дуже дивуються, чому не запускають до зали, можливо, повітряна тривога, вони не знають, а можливо, ще щось. І тут раптом. О Боже, призрина! Хор виконує молитву Андрія. Символічні рядки «Сіяє знов нам вольна воля, до рідного вернемось поля» торкають серця кожного. Ми не чекали. По-перше, необыкновенные голоса, такі і підтримували, який хор такий красивий. Ну, просто чудо, це молодці які. Це є молитва насамперед, а без молитви нам, як ми бачимо, ніде ми не можемо обійтися. Настрій цього номеру є такий переможний, з надією, а ця надія нам зараз дуже потрібна. Зіграють «Запорожця за Дунаєм» 25 та 26 березня. Молитва за щасливу долю нашої України, то це мене настільки вразило. Я вдячна колективу, вдячна за ваш талант, за вашу мудрість і за віру нас усіх, що ми рухаємося до перемоги. Ольга Величко та Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».